Активісти на свободі усіх затриманих мітингувальників Євромайдану випустили із СІЗО, але обвинувачень не зняли. Чи звільнять тепер протестувальники держбудівлі? Непрохані гості у донецькому кафе. Противники Євромайдану побили активістів та розтрощили усе навколо. Жертви автопідпалів чи компенсують страхові компанії збитки власникам згорілих машин? Чому ще жили Україна та світ у викладі команди UBR? Я Ігор Пупковий. Я дякую, що ви з нами. Усі 234 затримані активісти, яким закидають масові заворушення та захоплення державних будівель, вийшли із СІЗО. Водночас звинувачення з них поки що не зняті. Генпрокурор Віктор Пшонка запевняє, кримінальні провадження припинять протягом місяця. Але для цього мітингувальники мають звільнити державні будівлі та розібрати барикади на Грушевського. Чи готовий Євромайдан виконати ці умови, знає Сергій Моргун. Генпрокурор Віктор Пшонка сьогодні заявив, умови мітингувальників виконані. Суди випустили з-під варти усіх 234 затриманих. Тепер у СІЗО немає жодного активіста, а відтак і перепон для звільнення державних будівель та розблокування вулиць. Застосований принцип гуманізації є не поступкою, а свідченням розуміння спільної відповідальності за виконання норм закону. Це безпрецедентний крок, має єдину мету – розв'язати конфлікт і збереження громадського порядку. Але з цим порядком не зовсім згодні політики Майдану, бо вважають, дії прокуратури не можна назвати виконанням їхніх умов. Адже активісти хоч і звільнені, але й досі під підозрою. Людей змінено форму, змінено запобіжний захід. Тобто люди фізично випущені з в'язниць, але більшість з них знаходиться під домашнім арештом. Тобто вони обмежені в своїх правах і не кожен з них ще висить кримінальне провадження. Це не є амністія, це не є звільнення відповідальності, це не є виконання вимог. І саме тому бійці самооборони вирушили колоною до Генпрокуратури вимагати закриття кримінальних проваджень про всіх активістів та, зокрема, проти армії Майдану. Ми вважаємо, що прокуратура подібними діями виконує функцію агресивну, яка має на меті зірвати мирний процес переговорів. Рядові учасники майданівської самооборони полишати середмістя не збираються, кажуть, уже наслухалися обіцянок. Розбиратись барикади не буде до тих пір, поки Янукович не йде зі справи і зі свого престолу. Якщо Янукович зніметься, тоді ми розберемо барикади. Натомість лідери осередків мітингувальників не такі категоричні. У Раді Майдану заявили, аби розрядити ситуацію, вони готові розібрати барикади на Грушевського. Однак вимагають припинити репресії проти активістів. Відновити дорожній рух на Грушевського погодився і правий сектор. Про це повідомив на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook Дмитро Ярош, лідер організації. Ось тільки за умови, що з мітингувальників повністю знімуть обвинувачення. Правий сектор підтверджує заяву Дмитра Яруша. І політрада також підтверджує про те, що ми готові звільнити територію Грушевського у випадку підтвердження дій прокуратури і міліції про неповторення репресій і про звільнення заручників. У разі повторення репресій або обрання нових заручників, або порушення владою цих домовленостей, ми відновимо свої дії. У те, що 17 лютого після припинення дії закону про амністію щось зміниться в ситуації протестів і переговорів, не вірять політологи. Прогнозують, через недовіру одне до одного сторони заженуть себе у ще глухіший кут. Єдине, чого слід чекати – більш жорстких дій від влади, яка давала опозиції можливість для компромісу. Пад, тупік, стратегічна, хоча і дуже хрупка, рівновесія сил. Обратіть увагу, кожна сторона діє акуратно. Потому что понимаю, тот, кто первым сделает грубое движение, тот будет обвинен в нарушении перемирия, станет, так сказать, радикалом отъявленным, будет во всем виноват и развяжет руки своему сопернику. Аби піти владі на поступки, Майдан має два дні на роздуми. Звільнити державні будівлі та розблокувати вулиці мітингувальники повинні до понеділка. Інакше закон про амністію втратить чинність. Тим часом на Грушевського ще нічого не розбирають. Навпаки, увечері там знову запалили шини.
Проти народного депутата від фракції «Удар» Сергія Капліна розпочали кримінальне провадження. Обранця звинувачують у погрозах судді під час слухання у справі затриманих у Полтаві однопартійців Романа Чебановського та Петра Вороне. Скаргу на депутата «Ударівця» подала сама суддя, і за це правопорушення передбачене покарання аж до ув'язнення на 4 роки. Сам Сергій Каплін звинувачення спростовує. У Донецьку в кафе сталася бійка. Там якраз відбувалася зустріч євромайданівців, але на них напали кілька десятків молодиків. На місце прибула міліція. 12 учасників сутички відвезли до відділку, але згодом усіх відпустили. Затримані поскаржилися на дії міліції, тож Донецька прокуратура вже розпочала перевірку, чи правомірно діяли оперативники. Докладніше Влад Сокольцов. Я применил газовий балончик і нейтралізували цю ситуацію. Лише так йому вдалося відбитися від несподіваних нападників. Донецький журналіст Віталій Сизов згадує, дивом не постраждав у тій сутичці. Напередодні ввечері в кафе «Клевер Хаус» донечани зустрічалися з громадським активістом Олександром Солонтаєм. Раптом туди завітали незвані гості з георгіївськими стрічками і почали сварку. За кілька хвилин до приміщення увірвалися майже 30 молодиків у спортивному одязі та почали бити людей і трощити меблі. Они стали избивать людей. То есть там они под столами их били, руками, ногами. Они молча зашли и стали бить людей сразу, молча. То есть у них такая установка была. Многие прятали свои лица намеренно, потому что, я считаю, они шли на совершение преступления сознательно. Після розгрому кафе та побиття активістів від нападників і слід пропав. За словами очевидців, жодного з бійців не затримали. Натомість правоохоронці забрали до Ворошиловського райвідділку постраждалих. Ну присядьте, будь ласка. Добре, але не затримуйте. Я не затримую, я запрошую вас присісти. Як потім пояснили в міліції, у привезених до райвідділку взяли пояснення і відпустили. Усі написали заяви, як потерпілі. Для розбирательства в Ворошиловський райвідділ були приглашені 21 чоловік, тобто всі учасники конфлікту. Во время нахождения в міліції ні у кого із них видимих тілесних повреждень не имелось, задержаних нет. Всього в міліцію поступило 8 обращень. Из них 6 от участников встречи, которая проводилась в кафе, и 2 от их оппонентов. Зараз правоохоронці розглядають кілька версій причин інциденту. Основні – хуліганство і провокація. Влад Сокольцов, новини UBR. 8 років за ґратами. У Львові оголосили вирок Андрієві Слюсарчуку, відомому як доктор Пі. Рішення служителі Феміди озвучували цілий день, понад 8 годин. Слюсарчука визнали винним у низці злочинів, використання підроблених документів, незаконній лікарській діяльності, яка призвела до важких тілесних ушкоджень та смерті 2 пацієнтів, а також у шахрайстві. Прокуратура просила 8 років ув'язнення, суд із цим погодився. Натомість захист обвинуваченого вже заявив, що подав ватиме апеляцію. Сам Слюсарчук поводився доволі зухвало, демонстративно читав книгу, а суд назвав спектаклем. Нагадаю, ім'я Андрія Слюсарчука стало широко відомим близько 5 років тому, коли заговорили про його начебто феноменальні здібності. Зокрема, він міг відтворити з пам'яті 30 мільйонів цифр. А ще називав себе нейрохірургом, робив операції і отримав звання професора. Та завдяки викриттю журналістів усі дізналися, що Слюсарчук – самозванець, навіть без вищої освіти. Колишній народний депутат Ігор Марков оголосив голодування, бо не згоден, що слухання його справи перенесли до Криму. За рішенням Вищого спецсуду, саме там мають розглядати провадження проти екс-політика, аби уникнути масових заворушень у його рідній Одесі. Про перенесення процесу в інший регіон клопотав сам голова апеляційного суду Одещини. Захист Ігоря Маркова був категорично проти. Мовляв, такі справи мають розглядати за місцем скоєння злочину. У випадку з Марковим це Приморський район Одеси. Саме там 2007 року стався інцидент, за який затримали Маркова. Екс-депутату інкримінують організацію побиття учасників пікету націоналістів. У Києві знову горіли автомобілі, цього разу 2, і обидві пригоди сталися вдень. І якщо в одній машині вогонь спалахнув через коротке замикання електропроводки, то причину пожежі в другому авто поки що з'ясовують і не виключають підпалу, адже останнім часом спалення автомобілів у столиці стало масовим явищем. За місяць у Києві понівечили понад 100 машин, а от чи отримують їх власники страхові виплати, дізнавалася Юлія Шост. Авто пані Тамари підпалили в ніч проти 25 січня. Рятувальників викликали сусіди. Жінка каже, її «Шкода Фабія» була не нова і не застрахована.
Ця машина була без каску, це не, вона не була суперновенькою. І ну, хто міг взагалі уявити, що можуть просто в центрі міста серед сотень тут машин прийти і спалити мою машину, ще так безкарно. Вогонь зі «Шкоди» перекинувся на сусідню, теж незастраховану машину. Тому жінка намагалася допомогти сусідці хоча б за рахунок власної автоцивілки. Але з моєї машини вогонь перекинувся, ну, тут бачите, ще стояла маленька машина моєї сусідки на нещастя. У неї вигоріла половина машини. Ну і почали займатися страхуванням. І мені пояснили, що якщо я в суді значить, заявлю, що я підпалила машину, і я спричинила шкоду моїй сусідці, то тоді вони будуть розглядати це питання. Фахівці кажуть, нині страхові поліси КАСКО, що передбачають відшкодування в разі пошкодження чи викрадення авто, має тільки кожен 20-й водій. І здебільшого – власники кредитних машин. Інші воліють економити. На мій погляд, єдиною проблемою таких низьких продажів КАСКО – це є економічна ситуація в країні, безумовно. Зараз лише у Києві кількість спалених автомобілів перевалила за сотню, а людей, які мали відповідний поліс і звернулися до страховиків по відшкодування, не більше десятка. Відмовляти їм у виплаті компанії не мають підстав. Відповідне роз'яснення видали у Нацкомфінпослуг. Події, що відбуваються в Україні, визнали мирними акціями. І їх не можуть кваліфікувати як заколот чи масові заворушення, йдеться у повідомленні регулятора. А відтак не підпадають під поняття форс-мажор, що є підставою для відмови у страховиків. Виплаті. На тій же позиції стоять і страховики. І запевняють, піднімати ціни на поліси КАСКО у зв'язку із неспокійною ситуацією не будуть. Ми не бачимо підстав сьогодні у відмові, якщо автомобіль був підпалений, це є ризик шкодити протиправні дії третіх осіб. І страхова компанія мусить розглянути цей випадок і здійснити відшкодування страхове. А ось якщо авто постраждало внаслідок активної участі господаря в акціях протесту, страхова виплата може опинитися під питанням. До речі, у ЗМІ з'явилася інформація, що деякі компанії пропонують так звану страховку від Майдану, яка начебто враховує ризики для здоров'я чи майна внаслідок нестабільної політичної ситуації. Фактично, це і є той самий форс-мажор, тобто підстава для відмови у виплаті. Державний регулятор висловився із цього приводу. У Нацкомфінпослуг попередили, запровадження такого виду страхування потребує проведення певних бюрократичних процедур у держорганах. А наразі жодна зі страхових компаній із таким проханням не зверталася. Експерти ж зазначають, подібні оголошення найімовірніше просто піар-хід. Враховуючи, що це не масовий вид страхування, а фактично індивідуальний, да, для невеликої кількості людей, які захочуть придбати, то вартість такого страхування буде високою для клієнта, а для страхової компанії займатися цим видом страхування не дуже доцільним, враховуючи високі ризики настання страхових випадків. Та у будь-якому разі фахівці радять берегти себе і власне майно. Навіть якщо ви застрахували свої ризики, тяганина з паперами з'їдає час. Юлія Шост, Іван Нечипорук, Володимир Головець, новини UBR. Наш випуск триває, далі буде. Держава не пошкодувала грошей на онкохворих дітей, але деяких необхідних препаратів немає. Батьки шукають їх за кордоном. Ланцюгова реакція. Слідом за доларом дорожчують ліки в аптеках. І закордонні, і вітчизняні. День закоханих. Якими сюрпризами можна здивувати свою другу половинку? Та чого бажають на Валентинів день українські жінки? Росія вкотре застерегла Захід від втручання у внутрішні справи України. Кремль вважає, що Київ має самостійно знайти вихід із політичної кризи. Про це заявив міністр закордонних справ Федерації Сергій Лавров під час спільної прес-конференції з німецьким колегою Франком Вальтером Штайнмаєром. Москва не задоволена заявами західних політиків, які змушують Україну обирати між Європою та Росією. Федерація не проти співпраці з українською владою та опозицією, якщо вони про це попросять. Але, за словами Лаврова, нав'язувати свою допомогу Москва не буде. И Соединенные Штаты. Понимаете, мне кажется не вполне корректным, не вполне вежливым, говоря о свободе выбора, ежедневно направлять каких-то эмиссаров без приглашения. Они прибывают в Киев и убеждают украинское руководство сделать тот самый выбор, который продвигает Евросоюз и Соединенные Штаты Америки.
Нагадаю, нещодавно українське МЗС викликало на бесіду російського дипломата Андрія Воробйова. Там московському посланцю вказали, що його висловлювання про доцільність переходу України на федеративний устрій неприпустимі. Пан Воробйов визнав, що був некоректний. Тепер офіційно відставку прем'єр-міністра Італії Енріко Летта підписав президент Джорджо Наполітано. Глава держави вже розпочав консультації по новому уряду. Його, ймовірно, очолить головний опонент Летти у партії, її чинний лідер Матео Ренці. Думки представників парламенту щодо зміни кабінету міністрів розділилися. Одні вважають, тепер необхідні реформи будуть втілюватися динамічніше. Інші ж не вірять у можливість кардинальних перетворень. Адже правляча коаліція незмінна, як і її політична. Політичний курс. Скептично налаштовані також прості італійці. Песіма. Це дійсно погана ідея. Нічого ж не зміниться. Усі вони однакові. Яка програма є у Ренці? Ми не знаємо, із чим він приходить, що робитиме. Спочатку один прем'єр витрачає наші гроші, тоді приходить інший і витрачає ще. Мемуари до ювілею. Віктор Ющенко до своєї круглої дати вирішив зробити подарунок собі та людям. Він випустив книжку. Про це екс-президент розповів в ексклюзивному інтерв'ю кореспондентам журналу «Вести репортер». 23 лютого Вікторові Ющенку виповниться 60 років. Півтисячі сторінок накладом 3000 примірників. Книжка «Не державні таємниці» побачить світ на початку березня. У спогадах колишній глава держави розповідає, зокрема, про своє отруєння. До того ж, третій президент знає ім'я виконавця, який зараз поза юрисдикцією України. Крім цього, Віктор Ющенко поділився своїм баченням нинішніх подій. Майдан, ну це безумовно антиросійське явище. Нинішнє. Безумовно антиросійське. Це не конфлікт в українській нації. Я переконаний, це проєкт, який сьогодні відбувається в Україні, реалізується. Безумовно, це проєкт, де колосально велика є порція московського бачення і зусиль розв'язання так званого українського питання. Ланцюгова реакція. Слідом за доларом в аптеках дорожчають ліки, адже ціни на медикаменти прив'язані до курсу валюти. Причому це стосується не лише закордонних препаратів, а й вітчизняних. Олена Лоскун знає, чому. Пенсіонерка Лідія Васильівна виходить із аптеки. У руках невеликий пакунок із ліками, в очах здивування, бо медикаменти, які постійно купує, нині подорожчали. Жінка швидко підрахувала. Тепер на пігулки має щороку віддавати до 3000 гривень. Ну, от я купила на 385 гривень. Зменшує в крові оці згустки. В аптеках коментувати зростання цін нам відмовилися. Утім, не на камеру зізнаються, прайси справді переписали. Розцінки зросли на 10-15% через стрибок долара, бо за імпортні ліки дистриб'ютори розплачуються валютою. Та вітчизняні фармзаводи, а їх в Україні понад 100, у своїй рецептурі теж використовують закордонні інгредієнти. Тож і вони змушені змінювати цінники. Однак у Держлікслужбі запевняють, таке стрімке подорожчання – це насамперед спроба підзаробити. Оскільки будь-який аптечний заклад повинен, наприклад, по обов'язковому мінімальному асортименту для аптечних закладів мати десь двохмісячний запас лікарських засобів. Тобто це ті лікарські засоби, які були закуплені аптекою до моменту підняття курсу долара. Аби не витрачати зайвого, експерти радять купувати лише засоби, ефективність яких офіційно підтверджена, бо деякі розрекламовані ліки насправді недієві. Ті ліки, які необхідні, життєво необхідні, які лікують захворювання, ті націнка не більше 20%. А ті ліки, які не лікують захворювання, які там потрібні там для загального, скажімо так, непонятно чого. Там націнка 50-100%. Держава регулювати вартість препаратів під час валютних коливань не може. Натомість коригує прайси на деякі соціально важливі медикаменти, зокрема для гіпертоніків. На такі ліки встановлюють референтні ціни. У 2013 році у порівнянні з 2012 роком, це тоді, коли проект почався, вартість лікарських засобів, що входять до проекту, це близько 200 торгівельних назв, зменшилося на понад 9%. Торік
як на лікарські засоби, українці витратили понад 30 мільярдів гривень. Утім, експерти кажуть, сума могла бути і більша. Адже кожен шостий хворий відмовляється від походу до аптеки, бо йому вартість медпрепаратів не по кишені. Олена Лоскун, Іван Чепорук, новини, ЮБР. Держава не пошкодувала грошей на онкохворих дітей. Цього року з бюджету виділили рекордну суму на лікування. Утім, батькам усе одно доводиться купувати ліки своїм коштом та ще й за кордоном. Христина Стець продовжить. Відділення дитячої онкології Національного інституту раку. Зараз воно, як і завжди, переповнене. Тут майже 50 пацієнтів. Але з етичних міркувань лікарі заборонили їх фільмувати. Про діагноз 8-річного Сашка розповідає його мама. Остеобластна остеосаркома лівої більшобірцевої кості. Можна пройти 6 курсів хіміотерапії, потім буде операція по заміні кості і потім ще кілька курсів хімії. Грошей на ліки, розповідає, жінка не витрачає. Все оплачує лікарня. От і у Міністерстві охорони здоров'я хизуються. Торік уперше онкохворих дітей забезпечили усіма ліками. Грошей виділили більше 300 мільйонів. Цього року взагалі збираються дати ще більше, якщо погодить Мінфін. Ми забуваємо, що є забаганки, а є клінічні протоколи. І за клінічними протоколами, які відповідають клінічним протоколам європейських країн, на 100% держава сьогодні забезпечує лікування. Із цим не погоджуються благодійні фонди. Там кажуть, деяких життєво важливих препаратів в Україні не знайти вже півроку, тому їх батьки купують за кордоном. Ніву можуть покупати тільки у посередників, у яких ціна в два рази дорожче. Препарат стоїть від 500 гривень, один флакончик полграма. Ребенку на один курс, зараз ребенок 12 лет, йому треба 4 таких флакончика. На один курс. На що самі медики відповідають? Причина не лише у тому, що потрібний препарат не пройшов реєстрації. Далося ознаки і нестабільне фінансування дитячої онкології. На завод поступає замовлення на певну кількість препаратів. Фінансування немає, завод не відгружає. Препарат стоїть. Наступний раз вони подумають, чи зв'язуватися з Україною, чи приймати участь в державних закупівлях. Навіть при наявності препарату в аптечній мережі. У МОЗі й самі не очікували, що отримають з бюджету стільки грошей. Кажуть, через те зробили велике замовлення, до якого не був готовий виробник. І від цього відбуваються перебої. Я думаю, що якщо наші виробники будуть бачити сталість фінансування, проблем щодо необхідної кількості завезення на територію України, і поставки в Україну не буде. Але й надалі держава оплачуватиме лише частину лікування онкохворих дітей. Решту – доброчинні фонди і батьки. Так відбувається у всьому світі, кажуть чиновники від медицини. От і синові Анни Одінцової теж допомагатимуть благодійники. За їх гроші буде, за гроші цих фондів буде покупатися протез. Протез стоїть, значить, предварительно десь 150 тисяч. От. Нам повезло. Щороку в Україні понад 1000 дітей дізнаються про онкодіагноз. І щороку рак забирає 200 юних життів. Христина Стець, Сергій Дунда, Володимир Гулевець. Новини ЮБР. На Сумщині жінка неочікувано народила трійню. Бо ультразвукове дослідження обіцяло батькам двох малюків. Сюрприз, іще одне немовля лікарі виявили вже під час пологів. Троє дівчаток з'явилися на світ із вагою близько 1,5 кілограма кожна. Їхній стан поки що середньо важкий і всі отримують необхідне лікування. Медики кажуть, що випишуть новонароджених із лікарні, тільки но вони будуть цілком здорові. Тепер у родині справжнє жіноче царство, адже вдома батьків чекає ще одна дворічна донечка. У день закоханих американські дипломати освідчилися в коханні Україні. Працівники посольства Сполучених Штатів у Києві розмістили в інтернеті відео-валентинку, які розповіли, за що вони люблять нашу країну. Свої зізнання вони підкріпили фотографіями, що демонструють їхнє захоплення. Happy Valentine's Day, Ukraine! З Днем Святого Валентина, Україна! Вітаємо з Днем Валентина, Україна! Тонни шоколаду, мармеладу і листівок валентинок. Світ потопає у коханні. Чого бажають на Валентині в день українські жінки? Які дрібниці допоможуть врятувати свято? Розповість Яна Іщенко.
Допоки сильна половина людства спить, їсть і в останній момент вигадує сюрпризи, вони, представниці прекрасної статі, від самого ранку починають запаковувати себе у святкову обгортку. Якщо торік усім малювали червоні губи та чорні очі, то тренд сьогоднішнього мейкапу – жіночність. Ми сьогодні робимо достатньо легкий макіяж, будемо робити акцент в техніці Smoky Eyes. Тобто ми робимо дівчинку більш легкою, більш ніжною, жінственною. Тепер можна на зустрічі до коханого, каже Діана. Ну, пойду з любимим на ужин. На цьому клопоти жіноцтва завершені. Далі вражати і творити романтичну атмосферу – справа чоловіків. Тому наступні поради, вони ж приємні дрібниці для них. Жінки люблять музику і найромантичнішими вважають французькі мотиви. Якщо голосу у вас немає, то можна хоча б скачати кілька пісень, радить Маріне. Це чудесний праздник влюблених, який в цей день всі повинні улыбатися, обніматися, цілуватися і дарити друг другу любов. Традиційну вже трохи банальну валентинку можна оживити, приміром, власноруч написати освідчення. А щоб виглядало естетично, до рук варто взяти не кулькову ручку, а чорнило, додають каліграфи. Це доволі такі популярні фрази. I will always love you, просто always love. Зелений, синій, ну, в принципі, красним очень даже неплохо. І зараз красиво писати білою тушью по цвітній бумагі. Приємною дрібничкою стане іграшка, а на додачу – солодкі їстівні сюрпризи. Ну і невід'ємним символом романтики залишаються червоні троянди, бо саме вони виражають дійсно палкі почуття, кажуть флористи. Для вибагливих, які троянди вважають банальністю, є інший варіант. Ранунку лиспа, ну, якби на нашому язикі по-простому лютики, іріс, хеліборус, роза Давіда Осіна, піони. Покладаючись на мову квітів, дівчатам краще дарувати легкі польові – іриси, волошки, тюльпани. Жінкам старшим – троянди на довгих ніжках та орхідеї. Якщо замість романтичної вечері ваша кохана забажає зірку з неба – не біда. Живемо веру IT-технологій. Цифровий планетарій дає огромне кількість можливостей показувати під куполом не тільки зірки, але й планети, ну, все, що угодно. Сеанс триває 5 хвилин. Під цифровим зоряним небом розміститись зможуть дві пари. І стільки місця досить, аби насолодитись зірками, темрявою і тишею. Яна Іщенко, Юрій Шульга, новини ЮБР. Бережіть своє кохання і не цурайтеся щодня говорити про свої почуття тим, хто поруч з вами. Наш наступний випуск уже дуже скоро. Ми тримаємо руку на пульсі подій. До зустрічі.